Хорошого багато не буває. Мешканці кооперативного будинку на Західному витратили близько 7 років, аби навести лад у власному дворі. Але всі комунальні питання вирішити самотужки вони не в змозі. Тому підтримки шукали у депутата Євгена Морозенка. Біля кожного під'їзду лавки, пофарбовані дерева та клумби. Жителі 65-го будинку на Будьонного власним коштом вирішують комунальні проблеми. Світлана очолює кооператив більше 7 років. Каже, лад у дворі повинні наводити самі мешканці, а не чекати на когось. Жилищно-комунальні були проблеми, це текла і кровля, і водопровод, і електропроводка. Але ці проблеми ми вже всі вирішили. Кое в чому нам допомагав ісполком Ленінський. Та вирішувати все за свої гроші неможливо. Потрібна допомога влади. Повисилась на Западному рождаємось. Очень много дітей. І очень мало дитячих площадок. Ну, дитячу площадку от ми привели в порядок, покрасили своїми силами, ждемо тепер качелі. Надіємося, що Євгеній Вадимович Морозенко нам в цьому поможе. Євген Морозенко каже, такі зустрічі дозволяють почути про проблеми окремих дворів і вирішити їх майже одразу. Ми договорились освітити одну із вулиць. Для того, чтобы проход к транспорту был безопасен. Мы договорились о том, что мы продолжаем спил аварийных деревьев. Поставим еще дополнительную детскую площадку. Это все улучшит комфорт и условия жизни в этом конкретном районе. Ситуация с мусором в районе сегодня намного лучше, чем была. Мы поменяли очередной раз перевозчика. Сегодня Днепрокоммунтранс зашел в район. Мы ведем мониторинг работы их. Каждый день проводим совещания, мы видим, что динамика, особенно по западному, кардинально изменилась. Скарг від мешканців надійшло чимало. Деякі писали їх прямісінько на зустрічі з кандидатом. Зайвого Морозенко не обіцяв. Казав тільки про те, що зможе вирішити. Дмитро Вронський, Вікторія Машкіна, деталі.